Всім привіт! Продовжуємо Hogwarts Legacy. Зупинилися ми на тому, що завершили урок по. Я не пам'ятаю, як він називався, чесно кажучи. Так, одну хвилинку відразу налаштування трішечки скину, так зовсім чуть-чуть. Налаштування 34 раз. Окей. 32, нормально. Окей, все, поїхали. Що ми робимо? Задачі, квест, як грати, я вже й не пам'ятаю. А то я 2-3 дня прочилив. Samantha Dale. I've been eager to meet you. Hope your first day is going well. You certainly seem to hold your own in charms. Та нормально. Дуже мило з твого боку, нормально. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Я щось її не пам'ятаю. Це я просто рандомно поговорив з якимось персонажем. Так, сундучок, як там? Q. Угу. Мені треба це щось натискати, чи воно вже активовано? Це загадка, чи це просто прикол? Блін, що мені здається, що це якась загадка. Там можна помовчати? Так, секунду. Це... Так, ну тут є ось значок. Та йомна. Що відбувається тут? Кіт. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Мені від цього чувачка вже погано. Все, він свалив, я не сподіваюся. Я взагалі поки що не розумію, колись до цього пізніше вернуся, навіть думати не хочу, що це дуже важко виглядає. Так, стоп. Опа, плюс 53. Так, секунду. А в чому сенс його крутити? Воно ж. О. Так, хвилинку, я згадаю, як. Один це що? Це світло просто? Не зрос? Це що таке? А може збити? Я не зрозумів. Я навіть не знаю, куди йду, я просто поки що йду, досліджую карту. Здається, дарма я сюди йду, ну окей. Хай. Опа. Revelio. Він рухнувся, чи мені здалося? В чому сенс це крутити? Опа. Воно автоматично, правильно? Така ваза. Нічого. Revelio. Що ж має бути? Що це? Ух ти, єпт! Моя люба сатєватіший, блін, шрифт такий. Тобі буде приємно почути, що я отримала повідомлення від моїх знайомих з Кембриджу, які визнали, що вони дійсно помилялися у своєму розумінні метеоритних дощів. Схоже, що як ірландські, так і британські астрономи збирались на роботу італійського колеги, зауваж, що ви могли. Коротше, геніально, я, чесно, хто хоче прочитає, там, я не знаю. Я навряд чи тут щось дуже цікаве. Це що таке? Так, окей, давайте по квесту, бо я кудись прийшов, нахрена я... Що я сказав? Навіщо ти прийшов, я не знаю. Так, да, він рухається. Мені потрібно що? Побічні завдання тепер доступні. Доступні побічні завдання можна знайти у регіонах Хогвартсу, які позначені флажком, та відкрити для перевивчення світу. Ці завдання дають ОД, але не просувають сюжетну лінію. Так. Це типу оці флажки? Та давайте поки що на мейн-квест. Зараз би зрозуміти, куди тепешуватись. Ну, куди сюди приблизно.
Я хочу собі купити вже нові штучки. Так, а запис то йде? Та, здається, що йде. Дуже сильно сподіваюся, що воно все захоплюється. Так, ну здається, нормально. It's enough trying to memorize dates for bins without being pounded by a horrible... Так, мені кудись сюди. А як там можна якось слідувати за квестом? Я не пам'ятаю як. А то я не грав, як я вже сказав, 2-3 дні, чи навіть більше. Щось трошки вже. Єп, це що таке взагалі? Яка кнопка? Protego! Revelio! Відстежувати завдання. Мені здається, там повинна бути кнопка все ж таки. Ну, там є якийсь сундучок. Мені вниз. Ну, окей. Without humming or winking... А, нове, о. Нові. Все, я зрозумів. Типу ще нижче. Я не розумію, якось при поворотах картинка пливе, чи в мене вже шиза. Не знаю. Так, ну воно автоматично, окей. Ну поїхали катсценку. О, там око було. Не, ну це цікавіше виглядає. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast А який це about взагалі рік? knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так, це я вже проходив. Levioso! З першого разу. Ізі. Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Так, а що мені? See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent. Levioso. Good. Now, well done. Не, ну прикольно, до речі. Levioso! Типу я збиваю захист. Protego! Так, а що мені робити? Це? Very good. But the best way to practice is by О, це я на duel. ізі. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Так, він щось на мене биканув, по-моєму, тільки що. Давай. Levioso! This should Protego! be easy. Stupefied! На. Case things. Так, альвіос ставки, да? Good form. Ай. No! С, що там натискати? You're good! Stupefied! Effective. Levioso! Lucky. Nothing lucky about it!
Він впав. Що, все? А, типу, Let's хто just когось say I'm a скине, чи quick що? learner. Ну я був ж Not близький до того, bad щоб for a програти. beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank Easy. you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Що таке Understood, грінделівка Professor. взагалі? So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Так, що все? All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Protego! Revelio. Так, а 4 шарот? Притягує просто. Ну, оце, мені здається, не дуже корисно. Так, а можна пограбувати? Викладачку. Так, ну, окей, побігли там, це хто? Це цей самий чувачок, за ким я тільки Nice що, да? work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. Да, It was конечно. certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way, didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Хорош, туди. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Не санкціоновано, це типу... Да, мені цікаво, давай. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to Це need в to них є break якийсь the rules підпільний now and клуб then. дуелістів? Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted Оце section я of the тільки за. library, Поїхали. you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual Я би skill. вже навіть пішов, якщо Look for чесно. Luke and Brattleby near the Цікаво. clock tower entrance. If you're Лука, interested. Лукана Бретлбі, коли якось вежі там. Till Так, next time. що це за сундуки? Де це? Зверху, знизу? Так, ну тепер... Як там... Не те. G? Як там карту? Квести. Я хочу допки, реально. У мене зараз немає мейн-квеста, чи що це? Значить. Це квест. Це не квест. Мапа, завдання. Мені так не зрозуміло, я хочу. Доручі. Так, усі. Головні. Побічні. О, от якраз нормально, да, поїхали. Як його відстежувати? Все, давай. Так, вниз. Protego! Ай, Revelio. блін, путаю кнопку. Далеко мені бігти? 120 метрів? А як мені качнути якийсь навик? Блять. Дебіл. Коротше. Як мені качнути якісь навики, щоб я міг замки відкривати, я вже хочу. Так розумію, це по сюжету далі просто відкриється. Glad you could make it. Lucan's just over there. Це що таке? Чому він підсвічується? Revelio. І що мені з ним робити? А якщо Левіос? Levioso. Опа. Я щось залутав. Як його відкрити?
Заберіть сторінки довідника, я вже й не пам'ятаю. Завдання, випробування, завдання, речі. Ну, речі, напевно. Речі, звірі, ось. Перегляд. Ні, ну це я вже читав, стоп. Це не інше. Речі, нотатки. Не знаю. Ну окей, потім розберемося десь колись якось. Давай, ПВП хто? Ти? Can I help you? Тобі скільки 5? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Приємно чути, збив його з ніг. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is І awarded a який prize. приз? Interested? Та мені цікаво, Of звичайно. course. Dueling's an entertaining pastime. Я сподіваюся, якщо I зараз agree. виберу цей клуб, я не Besides, втрачу in інші cross якісь. one, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Да. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Поїхали. Не поняв, 2 проти 1? you regret signing up. Це по ваш... це 2 на 2, окей. Тур ініціаторів. Так, Іва, що? Пробивайте жовті щити за допомогою заклинання контролю, як чари левітації левіоза. Фокусуйтесь на цілі капслок, дозволяйте стежити за ворогом безпрацівно, користуючись, змінити, бо... Так, ну в принципі все зрозуміло, напевно. Leviosa! Ай-яй-яй. Нормально, нормально. Act like a winner. А це не я зробив. Якщо все? Тільки почав. Leviosa! Don't shy away now. Можна сильніше бити? Ой, я не кидаю. Stupefy! There goes my wager. Так, ну поки що Leviosa! дуже легко. Ой, Protego! понял. Stupefy! Leviosa! Перемога, ну це було ізі. Блін, я вже навіть задумався, може потрібно було важку ну, цю складність ставити, не знаю. Nice work! Sebastian wasn't wrong Хоча about це you. навчання, не знаю. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for І you. що я отримав? Нічого? Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see Моя you back here нагорода? again. Заскамила мене. Так, стоп. Не отримую очки досвіду. Як там відкрити квест? Зустріньте професорку Візлі, це я не хочу, але в мене, здається, вибору немає. Випробування. Ну це поки що ні. Спорядження. Щось нове з'явилось в мене. Воно ж, напевно, має підсвічуватись, якби було, да? Будемо рахувати, що не з'явилось речі. Окей. Ну, здається, що в мене немає вибору, крім як йти на основний квест. Так, я так, коротше, подумав, от я думаю. От зараз фепаси падає до 57, і я так думаю. Мені здається, що різниці особливої нема. Якщо буде, я підкручу, можливо, навіть там за кадром якось під шаманю. А поки що я думаю, що... Ну, картинка і так нормальна, де вона, боже. Скинемо, як скинути? На середню, та й нормально. Різниці, здається, особливої нема. А в фепасах стало 165, а було 50. А різницю хтось бачить? Не знаю. Ну, можливо, хіба що з його волоссям, і то не впевнений в цьому. Хоча тут і так ФПС, але коротше. Не знаю. Треба буде, напевно, окремо кожне налаштування підкрутити взад вперед. Зараз я цим займатися не буду. Ну, або мені просто здається, не знаю. Хоча, чесно кажучи, зараз і так просіла різниця. Та там, напевно, якесь конкретне налаштування треба підкрутити. Куди я взагалі йду?
Чому я йду пішки? Я просто задумався відносно цих незрозумілих просадків. Не знаю, чи це оптимізація, чи це просто комп не тягне, як варіант. Та йо-моє. Ну я різниці в графіці особливо не бачу ніякої, якщо чесно. Вона взагалі, може, я не зберіг? А ну, секунду. Рекомендовані. Ну і хай будуть рекомендовані. Це більше не буду нічого чіпати, не хочу. Візлі після уроку. Що там було написано? Одобі. What about the room, Ну, Professor? таке інший добі. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told Навіщо я me. сказав про це взагалі? Isn't there? Ні, нічого. Ні, пані. Що? А, якщо я скажу ні, це типу... я не знаю. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Це що таке було Regardless, справа? you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Розповісти про крамницю зілля не цікаво. Не знаю, I'm нічого eager особливого to get цікавого to не бачу. Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. І кого я візьму? Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Себастьян це чувак, якого я тільки що переміг, а Нацай це та дівчина. Звичайно, з дівчиною підемо. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Хто такий Віктор Руквіт? Rookwood. A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Вони мене підбивають бухати. Це вже не перший раз, коли я про це масло пиво чую. Revelio. Пропаганда виходить алкоголю. Так. Опа, там щось є. Поговоріть з професором Роуном, щоб отримати ваше перше доручення. Доручення – це типи завдань, які дають вам професори Гогвартсу, після виконання яких ви отримуєте нові закляття. Кудись пишу читати. Винагородою за виконання вашого першого доручення буде чари відновлення, реперіо, які потрібні для виконання інших завдань. Можете відслідковувати доручення тріх прогресу у довіднику. Ага, що тут є? Сундучок. Це отут він стоїть, окей, поїхав. Так, а це що? А, це телепорт. Не сюди. Так. Тут має бути десь цей. Revelio. От що це на карті? Як це зрозуміти? Зверху, знизу? Там є якийсь значок, здається, знизу. Тут ще щось знизу є, ну окей. Ah, there you are. There you You are. have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an Мені exceedingly подобається useful його one at акцент. that. The mending charm, Repero. Fixes things Repero. right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye.
It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to Тільки не me. кажіть, що мені зараз треба We will бігати have по you карті і casting ремонтувати Reparo якісь in речі. no time. Бо це буде не дуже. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Ну, у мене I'll вибору start нема. on the task right away, Professor. Ну тільки давайте реально не бігати по карті, не ремонтувати речі. Зони пошуку на міні-мапі, яку ви маєте дослідити, щоб знайти ціль. This is the right area. I wonder where the flying page is. Так, а що робити? Як його закастувати взагалі, це реперіо? Що мені треба зробити? Зберіть літаючі сторінки, зберіть літаючі Rebellion. сторінки. Так. Це що? Ну це навряд чи зв'язано. Це... Levioso! А, ну так може потрібно було так же само і там зробити, ні? Та ні. Revelio! Levioso! Не те. Revelio! Та. Як її зібрати? Levioso! Так, стоп. Де воно взагалі? Що відбувається? Lumos! А, боже, я забув, що в мене Якіо, йомаю. Так, далі в нас що, куди? Сюди. A flying page must be around here somewhere. Revelio! Так, Accio! Brilliant! я все зрозумів. Тепер наверх чи на низ? Стоп, куди? If only a new student На would низ. help me with my sad predicament. Ну окей, це не настільки погано, як я думав. Я думав, що це прям, ну, типу, I якісь trust the preliminary tasks weren't too much trouble. не такі завдання, коротше. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your Так. magic. F. Пробіл. Ой-ой-ой. Пробіл. А ой, куди ти розвернувся? Репаро. Так, і що куди? Чарівному репаро може використати, щоб відновлювати предмети і частинки в середовищі. That's it. Very good. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove Reparo. by the water. Мені It треба тримати? allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Так, я типу це виконав. Ага. Так, окей. В мене є якісь допки? Чи тільки основний сюжет? Відвідайте Госміт. О, оце мені треба. Так, а тут в мене більше нічого і немає. Ну, поїхали. Нагороди кидок стародавньою магією, репаро, вимоги. Ну це сюжет, прям сюжет. Ну, поїхали, сюжет, прям сюжет. Скільки там, до речі, пішло? А, ну нормально ж. Телепорт. Телепорт. Де я? Ну тут, здається, мені тут і телепортуватися не треба нікуди, я і не можу. Я побігли. Reparo! Ой. Місклік. Ну сундук же десь тут. Ні? Levioso! Не знаю, коротше. Може всередині.
Секунду. Опа, стоп. Accio. А, так я можу всі збирати, типу, да? Де воно? А то ще качаюсь, в мене якась там прокачка відкривається, не знаю, має ж бути. А, ну тут і дуже класні загадки, які я поки що взагалі не розумію. Ну давайте трошки потупимо. Так, ну і що це? Які шанси тут щось зрозуміти взагалі? Підказки хоч, може. 11, 12. Та ні, та я щось взагалі, якщо чесно. Я не розумію, типу, одна ця. Можливо, треба вибрати, якого не вистачає. Так і як це зрозуміти? Мені здається, що мені хтось це має об'яснити потім, як це відгадувати, бо це щось нереально. Ну або це якийсь прикол, в якому я не розбираюсь. Так, тут якийсь квест, до речі. Блін, а я не знаю, що воно, коротше, хоче. Вдруг це якийсь хз, що за квест. Ну давайте візьмемо. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it Там before. чорний цей If був. I know Hogwarts, and I do, Просто an чорнота. empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Ну давай If I подивимось. had the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something Accio. illuminating that solves the mystery. Revelio. Levioso. Lumos. Ага. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Це статуя десь десь тут, коротше. Не тут. А, так мені показує, куди, окей. І що це мені дасть цікаво? Ну, This ось. looks like the location from the painting. What could be so special about it? Ця статуя з чарівною посмішкою зображає середньовічного чаклуна Григорія Улесливого, який відомий винайденнями лейного елею. Зілля випивши, яке ви будете переконані, що той, хто його вам дав, на вас найліпший друг. Окей, що це мені дає? Так ось це місце йшов. Levioso. Lumos. Reparo. Accio. Revelio. Та ні, це напевно отак. Accio. Lumos. Я отак. Здається, мені вдалося знайти Let's зображене get you back to картинне your frame, little місце, яке антенету знаходиться. Схоже, так я вже про себе просто читаю. Фу-фу-фу. Коротше, якщо коротко, мені треба повернути метелика на місці. І що мені це дасть? Як це зробити взагалі? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Це було не дуже важко. А, вона зникла, окей. І що я за це отримав? Тільки досвід? Говорити з Леонорою Еверлі. Це було дуже легко. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Ха-ха, я не скажу. I'm afraid I can't tell you, Lenora. Surely you jest. Так і є. I am only joking. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Просто потикав всі кнопки, які в мене були. I should have seen that. О, щось там розблоковано, якесь кобальте чи що воно там було написано. Так, ну я хочу все ж таки... Опа. Доп-квест, він зверху. Ну, давайте візьмемо всі допки, якщо ми тут, правильно ж? Це, напевно, вони не по загадках будуть бігати. Oh, hello. Водити, ні? Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that. And now Вітаю. I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books.
My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Якщо I матиму suppose час. I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. О, до моїх If рук you could collect them потрапить. and bring them to me, I can remove the charm. Ну, дарма ти мене це попросила. Так, ну враховується, що це десь прям тут, то окей. Я так зрозумію, що це треба I'm going акцію. to have to use Accio to get to Так, Got перший. it. Only 4 more to go. Сьогодні був гарний This must день. be Cressida's Так. diary. I'd want this back too if I were her. Ну, мені самі підсунули, у мене навіть не було вибору, так що читаємо. Сьогодні був гарний день, принаймні доки Гаррет не розлив якусь створену ним безглузду суміш на моїх ідеально стушкованих мережевокрилих мушок. Блін, шрифт трохи не дуже такий. Мені довелось спорожнити казанок та почати все спочатку від нього, самі неприємності. Думаю, що він знає абсолютно все про зілля варіння. Постійно зриває заняття професора Шарпа своїм експериментом, я абсолютно переконаний, щоб його б давно виключили зі школи, якби він не був племінником професорки Візлі. Сьогодні знову на вечерю арбатроські, копчені ковбаски. Я все більше полюбляю їх. Однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Ну, дуже цікаво. Насправді ні. Не те натисну, як завжди. Це знов далі? А, ні. Так, а це що? Сіра строката одежда. Оце я би глянув. Так. Ще скільки там ще залишилось? 3? Так, вже 2. Не думаю, інші на другому поверсі. Тут є взагалі щось цікаве в цій бібліотеці. Так, і де вони? У вас є неотримані нагороди. Ну, рейндж нормальний такий. А чому? Стоп. Хіба вже не 5 мало би бути? Так, іде останній. Accio! Е, That's the last book. Now to take them back to Cressida. Так, а як там? Які в мене там нагороди не отримані? Речі. Ну це я вже читав. Нічого цікавого. Спорядження. Так, що в мене відкрилося? Отут щось. Ну. Навіть і не знаю. Опа. Стоп. Ну, для різноманіття візьмемо це. Не те, щоб воно щось сильно змінилося. Але нехай. Так, стоп. Тут. Revelio. Там сундучок. Як туди потрапити, запитання. Треба погасити полум'я. Як це зробити? Я навряд чи це вмію зараз робити. Lumos. Ну, накастую все, що можу. Accio. А можу притягнути? Та ні. Ну і зайти не можу. Мені потрібно, напевно, мати якесь закляття, яке буде гасити його. Окей. Не сюди. Тут. Hello, Cressida. I collected your І books, майже їх не including your читав. diary. Майже. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Ну, це, напевно, дуже. Хоча. Unless you want your classmates to know how you really feel Ну about them, ні, you might це не те, reward що я me for хотів. my time. Oh,
You're not at all who I thought you to be. Ні. Та я жартую, ну реально. I wouldn't do that to you, Cressida. Only trying to teach you to be a little more careful. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Що я там отримав справа? Блін, я не встигаю дивитися. А, просто ще виконав. Ну, знову ця штука. Як його, де, що воно взагалі крутиться? А можливо їх тут, типа, декілька на комнату? Да хз, я не знаю. Важко. Ой, а мені сюди? Це ж бібліотека. Ну да, мені сюди не потрібно. Так, а ну-ка, секунду. А, ну в принципі, все. Тоді, я думаю, на цьому ми закінчимо сьогодні. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. І до зустрічі в наступних серіях. Спочатку треба засейвитись. Опа, стоп, спорядження. А що відкрилося? Нічого ніде не підсвічується. Так, ну, розберемося пізніше. Все, всім дякую за перегляд. До зустрічі. Зберегти. Так, стоп. Оце? Все. Всім дякую.